получилось. Новая цветная капуста такая? Да. Желтого цвета. Она, наверное, возле кабачков росла, я так подумала. А, может. Запылилась. Вообще торговля слабая. Ух, горох. Крестний матір 90 років. Так він приїде чи що? Ми їдемо туди, в Миколаївську область. І він приїде? І він приїде. Це такі діла. 19-го? Це в неділю? Ну, є те саме. Чеснок український? Так. Да. Бо всі китайські бачать кругом. Херсон. З Херсона, так? Да? Я смотрю, клубника выше и застопорила за Це китайський, да? Да? Да. 7 гривень штучка. Да, да. А це наш котельва. Да. А скільки на кілограм штучок виходить? Ну, приблизно так. Сейчас. Та це я вас... Штучок 18. Штучок 18. Да, да. То есть почти в два рази дешевле буде, ніж китайський. Так, да, так. Да. Ти ви ж навіть йдіть, може й мою руку посняти. Красиво, да? Та ні, страшно. Робоча. Ціна приємна. Що, почем ще? Підлог зуставив, тепер деньги зарабатує. Зачілується. Для тебе мене. О, Ютуб. Звізда Ютуба. Тільки морди не покажуть. То це по-другому називає. Так що ж він додав? Большой, смотри, какой большой. Це морской или какой? Морской, черноморский. А откуда же его привезли? Азовский. Азовский, да? Азовский. О, семга. И почем семга? 360. 350, смотря какая. С какой части. Если середочка, да, жестик хвостик. Все по справедливости. Дешевле. Спасибо. Всего доброго. Доброе утро. Да. Так что будем подъедать, давайте.
Хозяйство. 2 килограмма карася. Даю. Я считал, это 3